Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій. А темою даного відеогляду буде світильник від виробника Новодворський. Це колекція одинарних підвісів. Колір пропонується ось таке матове золото та чорний. І ось ці, це скляна колба зовнішня. Вони пропонуються трьох розмірів. Це в мене висотою 15 см, є вони ще 25 та 35 см. Це прозоре скло, вона ось так знімається, ще раз покажу, для заміни лампи це буде зручно. Діаметр її 65 мм, кріплення чорного кольору, шнур також чорний, патрон ЖУ-10 кераміка, максимально допустима потужність лампи 10 Вт, купується лампа окремо. Я встановив LED-лампу, споживає вона 6 Вт, видає приблизно 50. Я підключив світильник, ось так він виглядає, увімкненим. Ну, світло буде спрямоване донизу, кут розсіювання досить широкий, але насправді все буде залежати від лампи, яку встановите, тому що вони пропонуються з різним кутом розсіювання. Є навіть якесь світло і тут в верхній частині. Ну, це потоком не назвеш, насправді. Висота максимальна 130 см, мінімальною вона може бути 30 від стелі, кріпиться за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші 55 мм. А заміна лампочки, для того, щоб її замінити, необхідно буде всю скляну колбу підняти і потім вже міняти саму лампу. Якщо так буде також складно, можна з цієї сторони ось так надавити і патрон з лампою виїжджає. Замінили лампу і потім таким же чином її встановили на місце. Ну і потім скляну колбу. Тобто в заміні лампи нічого складного абсолютно немає. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!